Замало для уряду у Верховній Раді, забракло голосів для відставки кабінету Гройсмана. Мистецтво процедури. Черкаський суд 3 роки поспіль не виносить вирок в одній зі справ Майдану. Та переваги без недоліків. Британські науковці розробили менш шкідливий аналог алкоголю. Актуальні, важливі та цікаві події дня оглядаємо в новинах. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Військова прокуратура перевіряє кілька версій щодо причин падіння вертольота Мі-8. Нагадаю, авіакатастрофа сталася сьогодні вночі на Рівненщині під час здійснення навчального польоту. 4 військовослужбовців, які перебували на борту, загинули. Детальніше розкажуть мої колеги. Мі-8 розбився поблизу села Сестрятин на Рівненщині. Бойовий вертоліт впав у лісі. За кілометр від того місця від самого ранку стоять блокпости військових. Проїжджати дозволяють лише спецтехніці та спецслужбам. Ми нікого не пропускаємо. Родичі приїхали. Навіть вказівка така, що... Ну, на даний час ідуть слідчі дії. До місця трагедії не пропускають навіть родичів. Батько одного із загиблих приїхав і просив дозволу забрати тіло сина. Сказали, зараз там все пишеться під камеру, там ідуть слідчі дії, коли тіла, останки будуть в морг, тоді можна буде. Від місця трагедії до найближчих хат близько кілометра. У тутешніх селах кажуть, до авіації звикли, люди часто бачать у небі вертольоти. Я бачу, два вертольоти летіли в парі з біля години 11-ї. Два вертольоти? Вечором так пролітали. Вона висота була невисока така. Після падіння гелікоптер спалахнув, бойова машина вигоріла вщент, а уламки розлетілися на сотні метрів. Усі члени екіпажу загинули. Це командир Ігор Мазепа, старший лейтенант Владислав Попенко, капітан Василь Романюк і лейтенант Павло Дацюк. Над Рівненщиною вертоліт здійснював навчальний політ. Це був Мі-8 із 16-ї окремої авіаційної бригади сухопутних військ України. Частина дислокується у місті Броди. Розслідуватиме трагедію Державне бюро розслідувань. Машина була після капітального ремонту. Екіпаж періодично виходить на зв'язок з керівником польотів. За певний час зв'язок прервався. І поруч знаходився інший борт, який побачив місце падіння, передали координати керівнику польотів. Слідством розглядається декілька версій, в тому числі і технічна справність. Неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. Всі ці версії опрацьовуються. Майже 5 років тому саме такий військовий вертоліт збили у небі неподалік Слов'янська. Мі-8 доправив на передову бійців продукти та найцінніше – воду. Виконавши завдання, борт здійнявся в небо і пролетів кілометр, коли у нього російські найманці поцілили ракетою із ПЗРК. Загинули 12 військових. Серед них і генерал-майор Сергій Кульчицький. Він міг і не супроводжувати особисто ці групи, але від першого дня, коли з Майдану разом із спецпризначенцями-добровольцем пішов на фронт, Кульчицький став для них другим батьком. І навіть звали його між собою батя. Єдиний, кому дивом вдалося вижити, штурман Олександр. Напередодні на місці, де йшли запеклі бої, відкрили меморіал загиблим героям. Княжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. І далі повідомлення з фронту. Збільшення ворожих обстрілів на сході констатували у штабі операції об'єднаних сил. Російські найманці дедалі частіше застосовують заборонені Мінськом калібри. На Луганському напрямі окупанти задіяли артилерію калібру 152 мм проти оборонців селища Оріхове. А на приморській ділянці з артилерії 122 калібру ворог гатив по Водяному. 4 рази бойовики атакували наші позиції поблизу Пісків, 3 рази в районі Авдіївки. Гаряче було в районі Гнутового та Мар'їнки. Загалом за добу зафіксовано 19 випадків порушення режиму припинення вогню. В українському війську без втрат. За даними розвідки, 3 окупантів знищено, ще 1 поранено. На позиціях поблизу Новотроїцького, що на північ від Донецька, армійці підтверджують, ворожий вогонь став щільнішим. Активніше діє повітряна розвідка противника. На передових опорних пунктах українських морпіхів побував Руслан Сміщук.
Ось так, спочатку військовою вантажівкою, потім пішки, ми дістаємося на основні висоти навколо тимчасово окупованого Докучаєвська. Місто тут обороняє українська морська піхота. В зоні відповідальності морської піхоти ситуація залишається досить гострою, але контрольованою з боку наших підрозділів. В цілому настрій бадьорий. Минула ніч, як і попередні, була неспокійною. Ворог застосував станкові гранатомети різних калібрів, кулемети та міномети. Вже вкотре ці позиції російські найманці поливали смертоносним залізячим. Проте укриття витримали. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Вчора буквально в обід, коли ми наблюдали, десь приблизно в часов 9 утра, нам прилітав АГС. Работали прицельно с АГС, СПГ работала, ну и что-то тяжелое, 82-й калибр. Ложили так прицельно, ну, голову поднять невозможно. Вояки розповідають, в останні кілька днів щільність ворожого вогню збільшилася. Крім того, постійно літають безпілотники. Схоже, у російських найманців відбулася ротація. Проте українські морські піхотинці, як вони самі кажуть, вирішили не терпіти і на атаки окупантів відповідають вогнем. Участились БСП в останнє время, та дуже багато літає тут, часто вспышки, фотографії. Ну, ночью це стабільно, вже день п'ятий десь приблизно. Стрільба теж участилась, як, ну, я так розумію, у них ротація пройшла. І от це ж вони почали стріляти, усилений вогонь ідуть. Ну, так, відповідку даємо з розрішення. Окрім військових, потерпають і місцеві мешканці. Нерідко ворожі кулі долетають до селищ, розташованих на лінії зіткнення з річкою Кальміус. З Донецької області Руслан Смичук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Українська армія ще на один крок наблизиться до стандартів НАТО. Радянські військові звання невдовзі мають замінити натовськими. Законопроект, який напередодні у першому читанні підтримала Верховна Рада, пропонує запровадити нову шкалу армійських та флотських військових звань. Зокрема, скасувати звання прапорщик, старший прапорщик, мічман та старший мічман. Натомість з'являться нові рекрут, штаб-сержант або штаб-старшина, майстер-сержант і головний майстер-сержант. А на флоті – старший майстер-старшина та головний майстер-старшина. За законопроект проголосував 231 депутат. Мета цього закону – це підвищити роль сержантського і старшинського складу ЗСУ в навчанні і вихованні підлеглого особового складу. І цим законопроектом також визначаються посадові обов'язки для нових посад ЗСУ. Тому що зміст цього закону відповідає курсу на створення дієвого професійного сержантського корпусу і набуття Збройними силами України взаємосумісності із Збройними силами країн-членів Альянсу. А от голосів, аби відправити у відставку прем'єра Володимира Гройсмана та разом з ним весь уряд, сьогодні у парламенті не вистачило. Набралося тільки 97 із 226 необхідних. Я чую багато критики на нашу адресу. Деколи вона є справедливою? Чи ви думаєте, я не розумію, наскільки складні питання сьогодні в нашій країні? Наскільки людям сьогодні непросто? Чи ви думаєте просто бути прем'єр-міністром коаліційного уряду, в якому потрібно знаходити консенсусні рішення, які забезпечують стабільність? Але разом з тим, я абсолютний реаліст і знаю, що ті кроки, які ми робили, вони розпочинають зміни. Ну і сьогодні ж президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради подання про звільнення з посад двох міністрів і голови Служби безпеки України. Прес-служба глави держави, зокрема, повідомила, йдеться про міністрів закордонних справ Павла Клімкіна та оборони Степана Полторака. Третє подання, власне, стосується звільнення Василя Грицака з посади голови Служби безпеки України. Продовжуємо випуск. У Черкасах третій рік розглядають справу командира Луганського «Беркута» Валерія Костенка. Уночі проти 27 січня 2014 року саме він керував спецпризначенцями, які жорстоко розігнали майданівців на Соборній площі міста. Чому Костенку досі не оголосили вирок? Про це наші кореспонденти.
На цих резонансних судових слуханнях традиційно малолюдно. На засідання у справі Валерія Костенка не ходять ані громадські активісти, ані свідки, і навіть сам обвинувачений. Його адвокат Юлія Черватюк у розпачі. Вона жодного разу не спілкувалась із своїм підзахисним. Судять командира Луганського «Беркуту» заочно. На зв'язку, і ми це питання вже також піднімали, тому що фактично я як адвокат, я не можу нормальним чином здійснювати свою адвокатську діяльність. Зв'язатися з Валерієм Костенко дійсно проблематично. Ще навесні 2014-го його підрозділ майже у повному складі перейшов служити до бойовиків терористичної ЛНР. Сам Костенко нині командує ОМОНом тамтешньої так званої народної міліції, яка активно воює проти України. Щоправда, на останнє засідання один із колишніх працівників «Беркуту» все ж з'явився. Працюєте деяким? Зараз працюю психологом групи кадрового забезпечення батальйонної поліції особливого призначення в Черкаській області. Ось так, прикриваючи обличчя, вночі 27 січня 2014-го Віталія Сагайдака завозили до 3-ї міської лікарні Черкас. Тоді він працював у черкаському «Беркуті», який, як виявилось, теж брав участь у розгоні мітингарів. Віталія збив автомобіль майданівців, які тікали із Соборної площі. Та врятуватися від кийків спецпризначенців вдалося не всім. Десятки побитих та затриманих «Беркутом» тієї ночі Віталій Сагайдак не пам'ятає. Власне, як і луганського «Беркуту». В суді правоохоронець каже, з Валерієм Костенком не знайомий. І з тодішніми колегами з Луганська ніколи не перетинався. Чи були ви свідком того, як працівники поліції, в тому числі працівники спецпідрозділу «Беркут» застосовували або заходи впливу до будь-кого, чи затримували громадян? На той момент я не бачив, я повторю, ми почали, коли вже наближатись до цього натовпу, ну, почали вже там вже безпосередньо, то ще ніхто нікого не затримав, і з цього натовпу почали їхати автомобілі. Ці свідчення поліцейського ошелешують обвинувача, та інші свідки на це засідання не з'явились. Тому прокурор просить вкотре перенести слухання. Прошу задовільнити одне, це моє клопотання, також заявляю клопотання про те, щоб допитати в режимі відеоконференції також свідка Щербака. Суддя погоджується і переносить слухання на 26 червня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. Далі до інших тем. Два села однієї сільради на Рівненщині роз'єднала велика вода. Сотні людей опинилися майже відрізаними від цивілізації. Єдиний шлях, який сполучає село Єльне з райцентром, нині зруйновано. І без дороги люди живуть уже майже два тижні. Чи дочекаються селяни ремонту, цікавилися наші кореспонденти. Понад 30 метрів завдовжки і 10 углиб. Така прірва роз'єднала два села. Сільська рада знаходиться в селі Томажор. Добиратися в цей період затоплення було нелегко, в зв'язку з тим, що не мали можливості. Це сьогодні вирву можна обійти полями чи оминути на мотоциклах. А два тижні тому тут, кажуть люди, було справжнісіньке море. Тут це все поле було повністю в воді. Тут зима трошки, вона пожовтіла, вже вона пропаде. І сьогодні у нас теж корова пасеться. Там все поле було в воді. Велика вода прийшла з райцентру. За лічені хвилини річка Льва вийшла з берегів. Селяни розповідають, задля порятунку будинків були змушені вирити траншею на шляху до села. Бо якби тут не було, то цей мост, воно де там, його змило взагалі, там цієї половини села не було. Село та мости врятували, от понад 3,5 сотні гектарів паїв селян знищені. Врожай втратили близько тисячі людей по обидва боки урвища. У Єльну заказували, там і наша моторна лодка була, сюди переправляли сюди хліб. На моторному човні з Єльного дістався на роботу і сільський голова. Сьогодні він вперше зміг на свій страх і ризик об'їхати вирву полями. Людям нема можливості доїхати до регіонального центру. Людям потрібно і до лікарні, потрібно і учням. Скажімо, на сьогоднішній день здають ЗНО. Є обхідна дорога через Блажево, Більськ. Тут лісова дорога, вона придатна для транспорту, але з підвищеною прохідністю. Селянам чиновники обіцяли шлях відновити у найкоротший термін. Однак урвище досі ніхто навіть не засипав. Тепер
дворительно десь 200 тисяч, але в 200 тисяч ніхто його тут не впишеться. Типу, ще не определено навіть, хто його буде робити. Торгується, яка ж фірма буде робити? Сьогодні головне, я бачу, не полагодить дорогу. Сьогодні питання стоїть, головне, хто на цьому заробить. Поки чиновники вирішують, хто ж візьметься за ремонт, селяни менші ями на цій дорозі засипали самі. Ще довго сохнутимуть і будинки селян. На Рокотнівщині від повені постраждалими визнано десяток сіл і райцентр. Якщо брати територію сільгоспугідь, це близько десь, це десь більше тисячі гектарів. На компенсацію збитків, завданих стихією, знайшли наразі 800 тисяч гривень. А щоб відбудувати все зруйноване, треба понад 10 мільйонів. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Продовжуємо випуск. Міністерство оборони Сполучених Штатів внесло Росію до списку країн, послугами яких заборонено користуватися при проведенні космічних запусків. У Пентагоні повідомили, що чорну космічну мітку, окрім РФ, отримали також Китай, Північна Корея, Іран, Судан та Сирія. Країн-членів ЄС може побільшати до 30. Єврокомісія порадила почати переговори про вступ до Євросоюзу Албанії та Північної Македонії. На думку цієї інституції, обидві країни, хоча й на різному рівні, але демонструють поступ у здійсненні необхідних реформ. Нагадаю, заради європерспективи у Скоп'є погодилися навіть перейменувати республіку на Північну Македонію. Ймовірно, пропозицію Єврокомісії лідери ЄС розглянуть на саміті у червні. Нагадаю, зараз у складі ЄС 28 незалежних держав-членів із загальним населенням майже 512 мільйонів. Спеціальний прокурор Роберт Мюллер оголосив про відставку. Протягом 2 років він розслідував ймовірне втручання Росії у вибори президента Сполучених Штатів, але так і не знайшов доказів змови між Дональдом Трампом та Москвою. У березні цього року справу закрив та оприлюднив доповідь. Тепер от відставка. Але ж чому після прощальної промови Мюллера демократи активно взялися за процедуру імпічменту Дональда Трампа? Відповіді шукали мої колеги. Російську справу закрито. Спецпрокурор Роберт Мюллер, який 2 роки розслідував зв'язки штабу Дональда Трампа із Кремлем під час президентських виборів у США 2016 року, йде у відставку. Про це він заявив під час свого першого публічного виступу за період перебування на посаді. Ми формально закриваємо офіс спецпрокурора, а я залишаю посаду і йду з Міністерства юстиції. Мюллер констатував, його відомство не виявило достатньо доказів, щоб звинуватити Трампа в змові з Кремлем з метою зміни результатів виборів. Мовляв, російський уряд у вибори активно втручався та свої дії зі штабом Дональда Трампа не координував. Принаймні, довести цей факт спецпрокурору не вдалося. Росія втрутилася у вибори і зробила спробу підтримати певного кандидата. Докладніше про це ви можете дізнатися у першому томі доповіді. Утім, доказів змови між Трампом та його оточенням із Кремлем ми так і не виявили. Не впіймали, не злодії. Презумпція невинуватості в дії. Утім, сказати напевне про незаплямованість Дональда Трампа Мюллер не наважився, відповів багатозначно. Якби я був упевнений, що президент США не вчиняв злочин, я б так і казав. Окрім ймовірних зв'язків Трампа з Росією, майже половина доповіді присвячена спробам глави Білого Дому завадити правосуддю. Факти, виявлені Мюллером, доводять. Президент намагався згорнути розслідування спецпрокурора, щоб захистити себе, а також мав намір його звільнити. Утім, його спроби не увінчалися успіхом. Підлеглі Трампа просто не виконували його накази. Ми виходили з багаторічної політики Мін'юсту, згідно з якою президента не можуть звинуватити в злочині, допоки він займає посаду. Це неконституційно. Навіть якщо приховати це звинувачення від публіки. Кабінет спецпрокурора є частиною Мін'юсту. Тому я змушений керуватися його політикою. Тож висувати президентові звинувачення не у моїй компетенції. У цій заяві окремі представники демократичної партії побачили сигнал, що тільки Конгрес може взяти на себе цю місію і висунути звинувачення господареві Білого Дому. Після цього низка конгресменів-демократів виступила за початок процедури імпічменту. Що стосується питання імпічменту, то можливі всі варіанти розвитку подій. Тут нічого не треба виключати. Розслідування Мюллера тривало 2 роки. Згідно з його висновками, пов'язані з Росією люди пропонували Трампу свою допомогу, а російська фабрика тролів вела кампанію в соціальних мережах. У російському уряді вірили, що Трамп на посаді президента США буде вигідним для Росії. А представники штабу Трампа очікували, що завдяки інформації, розкритій зусиллями російської влади, виграють електорально. Проте розслідування так і не підтвердило, що штаб Трампа був у змові з Кремлем або координував з ним будь-яку діяльність щодо втручання у вибори. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер».
В Угорщині відкрили кримінальне провадження у зв'язку з аварією прогулянкового катера. Напередодні пізно ввечері два судна зіштовхнулися на Дунаї у центрі Будапешта. Одне з них – пасажирський катер із туристами з Південної Кореї та членами екіпажу, угорцями, затонув. У результаті аварії загинули семеро, 21 людина зникла. Всі подробиці далі в сюжеті. Трагедія сталася у самому серці угорської столиці. Камери стеження зафіксували, як прогулянковий човен з туристами-іноземцями дістався мосту на Дунаї поблизу будівлі парламенту і раптом врізався у величезний круїзний лайнер. Катер перевернувся і пішов на дно за 7 секунд. За нашими даними, на борту було 35 людей, двоє угорців, це капітан і його помічник. 33 громадяни Південної Кореї, з них двоє гіди, решта – туристи. Сімох врятованих відправили до лікарень, з води дістали 7 тіл. Ще 21 людину шукаємо. Того вечора у Будапешті дощило. Негода вже кілька тижнів гостює у місті. Дунай став повноводним, течія сильнішою. Хто опинився за бортом, швидко пішов за водою. Пошукові роботи безперервно тривають уже майже добу. На найвищому рівні відреагували на інцидент у Південній Кореї. Прем'єр-міністр збирається в Угорщину. Президент скликав термінову нараду. Прошу департаменти застосувати усі свої дипломатичні канали для співпраці з угорським урядом задля ретельного проведення пошукової операції. Наш уряд співпрацюватиме з угорськими колегами в розслідуванні цього інциденту. Шкодує про трагедію і туристична компанія, що відправила корейців подивитися стародавнє європейське місто. Щиро прошу вибачення в усіх постраждалих унаслідок інциденту, родин жертв і постраждалих, а також у тих, кого шокувала ця ранкова новина. Висловив співчуття і прем'єр Угорщини, а місцева поліція почала розслідування. Уже триває кримінальне розслідування з залученням фахівців, які допоможуть встановити, що саме сталося. За попередніми даними, саме туристичний човен з невідомих причин звернув з курсу і врізався у круїзний лайнер. Поліція обстежила пасажирське судно і допитала екіпаж. Подробиць поки що не розголошують. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Злочинне угруповання, яке нелегально доправляло мігрантів до Євросоюзу, викрили у Туреччині. Поліція повідомила, що йдеться про найбільшу в Європі групу контрабандистів. Операцію правоохоронці провели одночасно у 4 провінціях країни. У результаті затримали 20 людей, серед них ватажка злочинців. Угруповання працювало кілька років і за цей час переправило до ЄС тисячі вихідців з Афганістану, Ірану, Іраку та Сирії. Щороку на мігрантах злочинці заробляли до 2 мільйонів євро. І тепер про дивне, але, напевно, приємне. Гучні гулянки без похмілля. Таке обіцяє остання розробка британських науковців. Вони знайшли заміну алкоголю, яка не викликає ранкового головного болю та хвороб печінки. Як пити усе, і щоб за це нічого не було? Дивимося далі. У цих крихітних пляшечках – речовина алкарель. Вона розслабляє, дарує відчуття щастя та соціального єднання. Одним словом, впливає на мозок як алкоголь, але не викликає похмілля. Принаймні так переконує її розробник – професор Девід Натт. Він роками лікував пацієнтів залежністю від спиртного, тож врешті винайшов синтетичну речовину алкарель. Ми дослідили, як алкоголь впливає на психіку, і пошукали замінники, які діють на ті самі частини мозку, де алкоголь чинить позитивний ефект і не шкодить ділянкам, на які впливає негативно. На розробку пішло 8 років. Тепер винахідник хоче, щоб речовину класифікували як харчову добавку. Так, професор Натт зможе співпрацювати з виробниками напоїв і створювати алкарель-продукти. Ось таку одну дозу додаєш до коктейлю, і ти щасливий, і ніякого похмілля. Добавку не проти протестувати лондонські бари. Можна було б спробувати. Цікаво, що воно таке. Якщо усе безпечно, добре смакує, не загрожує похміллям, не шкодить печінці і організму загалом, то, може, це й непогана штука. У самій лише Англії 600 тисяч залежних від алкоголю. Жоден замінник не здатен допомогти цим людям, упевнені в благодійній організації, що бореться з негативними соціальними наслідками вживання спиртних напоїв. Звучить спокусливо, але насправді це лише незаконна психотропна речовина, це наркотик. З алкоголем усе не так просто. Негативні наслідки нікуди не зникнуть. Сумніваюся, що люди відмовляться від тисячолітньої звички вживати спиртне лише тому, що на ринку з'явилася якась новинка. У розробника професора Натта інший погляд на цю проблему. Ми можемо суттєво зменшити шкідливий вплив алкоголю, який після куріння є другою найпоширенішою у світі причиною передчасної смерті. Ми не змушуємо людей вживати алкарель. Ми лише хочемо запропонувати їм безпечну для здоров'я альтернативу.
Поки тривають дебати, розробники готуються до суворого випробування новинки на людях. За наявності хороших інвестицій і підтримки з боку виробників напою, продукти з умістом Алкарелю можуть з'явитися на ринку через кілька років. Тоді професор Нат дізнається, чи змогла справа всього його життя зламати кількатисячолітню залежність людства від алкоголю. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. А рівно о 20-й на вас чекатиме випуск подробиць. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.